Доброго здоров'я, колеги! Мене звати Кучменко Сергій, я технічний менеджер від компанії «Сингент» по кукурудзі та зерновим. Активна фаза посівної триває, і ми продовжуємо ознайомлювати вас з новинками від компанії «Сингент». Що з цього ми отримаємо, бункер покаже. Сьогодні, друзі, ми їдемо на Київщину, Миронівський район, село Польове, впад Миронівське, що входить в структуру ТОВ «Успіх». У нас є велике сподівання і плани, заплановано з головним агрономом посіяти демолінійку і нашу, ну, відповідно, конкурентів. Наші гібриди, тобто гібриди від компанії «Сингента», майже вся лінійка, районовані гібриди, які для даної зони вирощування, і плюс деякі новинки, які в цьому році війшли до портфоліо. Це такі як «Сі Шикарі» 200 ФАО та «Сі Фрегат» 250. Люди, які працюють в цьому господарстві, далеко не перший рік висівають широку демолінійку і від компанії «Сингента» також. Відповідно, на фоні цих досліджень вони визначаються із подальшому з вибором того чи іншого гібриду для посіву виробничих полях. У 1985 році я закінчив Білоцерківський сільськогосподарський інститут імені Погребняка. Зразу я прийшов працювати по направленню в Миронівський район, село Козин, на той час це був колгосп «Україна». Буквально пропрацювавши місяць, мене поставили головним агрономом, і з тих пір, можна сказати, продовжується ця моя трудова діяльність в агрономічній сфері. Ця мрія була з дитинства, просто жив у селі, подобалася професія, любив поля, любив природу і захотілося працювати, якщо можна так сказати, я не уявляю свого життя без полів, без сільського господарства. От на даний момент, та й тоді воно було, це нелегка, важка праця, яка займає, можна сказати, 24 години на добу. Привід для гордості – це якщо ми збираємо нормальні врожаї. Це той привід для гордості. Якщо воно, ці культури дають прибуток, тоді то я також цим гордися. Якщо нормально дивишся, нормальна погода, нормально розвивається культура, теж цим гордися. Приходить кінець року, комбайн зібрав, зокрома засипали це зерно, теж ти цим гордися. Так що приводів для гордості є дуже багато. Зараз природа, і іменно природа міняє це все наше бачення цього всього розвитку сільського господарства. Якщо, допустимо, раніше в нас була традиційна система обробітку, це в нас було збирання врожаю, лущення попередника, пожнивних залишків, оранка, потім весною, що знову ми почали культивацію, все. Тепер вже хотіли ми цього, не хотіли, а треба вже нові технології вводити. Це, чому це касається? Та система збереження вологи. Тобто від оранки вже треба частково відходити, не кушу зовсім її закрити, ні, частково відходити, переходити на глибоке рихлення, на вологозбережаючі технології. І, допустимо, засоби захисту рослин також на весь час змінюються, і треба дивитися на ті, які в нас більш дієві, і для того, щоб, допустимо, економіку підняти, і більш такі, що, ну, менша ціна, яка буде, але щоб нормально вони діяли. З «Сингентою» ми співпрацюємо вже порядка, мабуть, із 2011 року. Це почали ми брати потрошку їхні препарати, потім почали брати їхні і насіння соняшника, насіння кукурузи. Навіть можливо сказати, що насіння соняшника – це була перша культура, з якої ми почали працювати із «Сингентою». Їх дуже добрі там гібриди є. Я не буду їх рекламувати, тому що це, ну як, не буду займатися рекламою. Ну є хороші їх і дуже багато прекрасних препаратів їхніх є. Дуже багато прекрасних гібридів кукурузи і соняшника. І це ми бачимо у себе на демонстраційних полях. Так що компанія дуже хороша, дієва вона і питань до неї немає. Хороша компанія. В господарстві на даний момент знаходиться 2700 гектарів землі. Які культури ми вибравши на даний момент? Це у нас заплановано 1300
46 гектарів кукурудзи, 963 гектара соняшника, 144 гектари сої, 269 гектарів посіяно пшениці і 16 гектарів ячменю. Грунти на цих землях чорноземи типові. Відповідно, це південь Київської області, який в минулому році частково посіви кукурудзи частково постраждали від посухи. І відповідно через посушливі погодні умови є рекомендації до висіву гібридів з різними густотами та з зменшенням фалу. І ми хочемо перевірити, як в південному регіоні Київщини покаже себе новинки сії Шикарій та сії Фрегат. Сергій Анатолійович, доброго здоров'я. Доброго здоров'я. Як ваші справи? Працюємо, весь час в роботі. Настрій бойовий. Демо посіємо? Посіємо, зрозуміло, що посіємо. Аби тільки здоров'я було у всіх механізаторів у нас. Сергій Анатолійович, у нас 16 гібридів. Є велике прохання дати нам добро і дозвіл, щоб ми їх тут у вас посіяли і побачимо, що з цього буде. Зрозуміло, ми тільки раді цьому. Чим більше гібридів, тим ми більш володіємо інформацію, що ми нам вирощувати, які гібриди сіяти на наступний рік. Ну, пішли, подивимося, як у нас підготовлена земля, як ми будемо працювати. Да, давай. Отже, друзі, а тепер я вам розкажу про основні переваги нових гібридів кукурудзи від компанії Сингента «Сі Шикарій» та «Сі Фрегат». «Сі Шикарій» 200 ФАО, ранньостигла група, 100% зуб, набагато раніше зацвітає в порівнянні з іншими гібридами, з іншим сроком достигання. Відповідно, раніше починає формувати врожай і достигає. При вологості в 14%, при базовій вологості на першу декаду вересня місяця має бути окей. Наскільки це доцільно і економічно вигодно, я думаю, ви самі розумієте, бо перший врожай, так званий ранній врожай, набагато дорожчий, аніж потім в сезон. Цей гібрид теж відноситься до цієї групи артезіан. Тобто краще розподіл і використання водних запасів в період вегетації. І більш потужніші можливості для переживання стресових умов. Знаючи всі переваги бренду артезіан, я впевнений, що це буде достойний результат. Отже, колеги, ми продовжуємо посів, погода нам допомагає, йде легенький дощ агронома, але ми не зупинимось і в будь-якому випадку досіємо все демо. Наразі висіяли гібрид «Сі Фрегат», гібрид «Сі Фрегат» із бренду «Артезіан», 250 ФАО, відноситься до високоадаптивної групи гібридів. Тобто це ті гібриди, які не є супервибагливі до умов вирощування в плані живлення та основного обробітку ґрунту. Також гібрид має досить високі показники щодо вилягання і стійкий до хвороб прикореневих та інших гнилей, з зубовидним типом зерна, відповідно з хорошою вологовіддачею і досить потужним потенціалом по врожайності. Ми це все побачимо в наступних відео. До зустрічі, залишайтесь з нами.